позитивно. Чому? Тому що діти здичавіли вдома, їм хочеться теж десь з дітьми общатися, все. Я не знаю, вроді вже обіцяли робити змішане, а що не роблять, не знаю. У мене внучка і внук. Чесно кажучи, не дуже позитивно, тому що більшість укриттів не відповідає взагалі ніяким санітарним нормам, це просто гробниці. А нічого за 2 роки фактично не було зроблено. Стелі не укріплені, немає додаткових укріплень, інтернету немає для проводження там занять, санвузлів немає, освітлення немає. Ну, може, можливо, на все Запоріжжя знайдеться 2-3 школи, де є повноцінне дійсно укриття. Я проти, тому що я свою дитину не віддам до школи. Зараз ракети летять, що робити? Ну от, як це взагалі буде? Всі будуть знати про те, що наші діти пішли в школу. Далі. В школу прилетить ракета. Війна ж на дворі, яке може бути учення? А якщо буде укриття повністю? Ні. Ні, я свою дитину не пустю, маю двоє. Ні. Коли буде закінчиться війна, буде безпечно, тоді так ні. Давно пора, мені кажуть. Звичайно, корисно. Чи онлайн, чи рядом сидітиме друзі чи подруги його. Це ж таки все-таки краще навчання, ніж по онлайн.